Італійській провінції Ліворно через сильні зливи загинули щонайменше 7 людей, і ще 3 зникли безвісти. За добу тут випало понад 400 міліметрів опадів, це двомісячна норма. Зливи спровокували повені та обвали, затоплені десятки будинків. Довелося зупинити міжміське сполучення, закрили автостраду Флоренція-Ліворно. Місцева влада організувала евакуацію 3 кварталів Ліворно, штормове попередження оголосили по всій Італії. В Римі затопило кілька вулиць, підземні переходи, пошкоджені лінії електропередач.